За партами у лекційній залі медуніверу сьогодні не студенти, а вже практикуючі лікарі-офтальмологи. І не лише з Вінниці. Приїхали чи не з усіх куточків України та 10 країн світу. 5 днів поспіль у нас будуть провідні фахівці з Європи, Італії, Швейцарії, Іспанії, Ізраїлю. Будуть спілкуватися з нашими лікарями, давати інформацію щодо захворювання рогівки, актуальні проблеми пересадки рогівки. Такі навчання на теренах пострадянського простору проходять вперше. Проводять їх фахівці школи ІСАСО. Це провідний освітній центр Європи. Понад 10 років у ньому навчають найсучаснішим практикам лікування ока. Школа ІСАСО має багато різних класів та потужну базу для навчання. 25 мікроскопів, 40 різноманітних машин, лазери, апарати оптичної когерентної томографії для навчання слухачів. Щороку нашу школу закінчують 600 фахівців з 14 країн світу. Питання трансплантації органів для України – вкрай важлива тема. Операції із заміни рогівки ока наразі проводять лише у парі вітчизняних клінік. На Вінниччині – в жодній. Нам не вистачає лише певної юридичної бази з одного боку. З другого боку, в нас немає банку рогівки, який є у всьому світі. І, в принципі, ми готові на сьогоднішній день. У нас вже достатня кількість фахівців. І сьогодні ми ще отримаємо таку армію фахівців, які вже будуть мати знання, вміння. І ви бачите, що європейці, які сьогодні з нами працюють, вони готові нас підтримувати, приїжджати, допомагати, давати можливість нам там проходити стажування. Наразі Вінниця може отримати унікальний шанс. Сьогодні школа ІСАСО має два головних кампуси – у Швейцарії та Сингапурі. Зараз стоїть вибір, щоб будувати новий кампус. І вибір стоїть між Польщею та Україною. Я хотів би, щоб це було саме в Україні. За появу у Вінниці науково-освітніх центрів, в тому числі і медичних, міський голова Сергій Моргунов переконаний, вони допоможуть підняти вітчизняну медицину на якісно вищий рівень. Для нас важливо, якщо говорити про охорону здоров'я, щоб були гарні і високодосвідчені фахівці, випускалися з Національного медичного університету. Друге питання дуже важливе, що вони залишалися в місті Вінниці і працювали в першу чергу для територіальної громади міста Вінниці. Завдання уряду, завдання різних органів влади, я маю на увазі обласного рівня, міської влади, це створити належні умови для практичної роботи саме цих фахівців. Наразі Вінницький медуніверситет розглядають як майданчик для створення філії школи ІСАСО. Це величезний напрям роботи. Я думаю, що він буде слугувати розвитку науки в нашій державі, розвитку медицини і, я думаю, росту наших молодих вчених, перш за все, ті, які щойно закінчили медичний університет. Що ж до навчання, воно платне – 1500 євро за курс. Це на 1000 менше, аніж за кордоном. По завершенні 5-денного модуля оберуть 3 найкращих слухачів. Їх коштом школи ІСАСО відправлять на стажування до провідних європейських офтальмологічних клінік. Оксана Святенко, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».